командувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Шановні посли, дипломати, керівники міжнародних організацій, які залишаються сьогодні з нами на нашій українській землі, попри ситуацію біля наших кордонів, ви справжні друзі. І дякую, що сьогодні ви тут з нами. Нас не лякають жодні прогнози, нас не лякають жодні люди, жодні вороги, нас не лякають будь-які дати, бо ми будемо себе захищати і 16 лютого, і 17, і березень, і квітень, і вересень, і грудень, і день, і місяць, неважливо.